Вітаю глядачів каналу Любе Месло. Давно не бачились, друзі, з певних причин. І ще плюс до того, бачите, така взагалі ситуація. Щось, чесно, нічого не хочеться, але вирішив якийсь відео записати, тому що мав можливість побачити роботу наших українських, що саме основне, карпатських гончаків. Дуже чесно був здивований, багато про них знаю, фактично інформації. Чув, знаю, ну ніколи не був з ними на полюванні і взагалі їх ніколи не бачив так в роботі. І був дуже приємно здивований. Дуже мені порода сподобалась. Взагалі, як карпатський, ще раз повторюю, гончак. Шикарніші собаки. Досить вони немаленькі. Велика собака, міцна, проходимість, значить, в неї відповідно висока на ногах. І витривала, хороший міцний кістяк. Так що собака заслуговує, так кажуть, не в тому навіть плані, що вона наша українська. Це також величезний плюс наших заводчиків. І молодці хлопці, що так сильно взялися і цю породу піднімають так от з колін. Забуто, тому що нам, можна сказати, визнана недавно, фактично. Але наші гончатники молодці хлопці. Вам великий респект, повага. І що хочу сказати по цих собаках, досить вони і бувають і злобні, відносно до звіра, полювання з ними взагалі на все. Універсальна собака, від качки, зайця, лисиці, так і до кабана, до лося, що які є у вас у відях. Взагалі загонна собака, я рахую, що загонна і ходова собака, що знаю, досить круто можна добувати, полювати. Мені, чесно, я багато про неї чув. Навіть товариш сказав, типу, заведи собі цього гончака, Карпація, що так ніколи не міг наважитись, так що вагався, думав, так і невідомо, що за собаки, так мало було інформації, але, в принципі, вже десь рік часу їх вивчаю, за ними наблюдаю, тут до того всього ще плюс побачу їх у роботі, і для себе поставив мету також придбати цуценя цієї породи, можливо, навіть і два, все ж таки пару. Щоб була кабельок і сучка, і буду займатися цими собаками. Побачимо, як воно нам піде зараз. Можливо, з весни там деякі хлопці кажуть, що будуть зараз робити в'язки, і можливо, щось собі придбаю. Щоб вас зорієнтувати, зараз будете бачити у відео, що за собаки. Зараз ставимо і відео, і фотографії, і озвучимо. І будемо вам показувати, дещо розказувати про цих собак. Так що зручно сідайтеся, гарного вам перегляду, любіть своє, підтримуйте своє, бо дійсно воно того варте. І насчет собак, навіть і починаючим мисливцям, і вже мисливцям, хто ще не знайомий з породою, попробуйте, візьміть собі до уваги, щось почитайте, попитайте, будете задоволені. Я вам обіцяю, що ви деякі породи собак навіть для себе забудете, коли ви почнете полювання з карпатським гончаком, нашим українським. А зараз йдемо, вам покажемо, що це за цікава така порода. Глядачі, прекрасна представниця даної породи. Карпатська гонча, важловочка, Багіра. Кличка її Багіра. Познайомився з власником, поспілкувався з ним. Багато ще інформації здобув, надалі буду спілкуватись і в подальшому планую саме від цієї важловочки взяти собі цуценя. Дуже вона мене вразила, дуже приємно, що наші майбутні лінії карпатських гончаків будуть походити і саме від неї, і від інших також відповідно хороших робочих таких важловок. Багірочка дуже гарне має чуттє. Гарний пошук, дуже сильна в'язкість, хороший екстер'єр. Дуже велика подяка хлопцям, гончатникам наших українських карпатських гончаків, що вони займаються цією породою. Потрібно показувати людям і потрібно переривати любов до даної породи. Я вважаю, що хто собі заведе дану породу собаки для полювання, перепрошую, не пожалкує. Бачимо зараз її досягнення на різних заходах, все підтверджуючи її робочі мисливські якості. Власник полює фактично на все, на що дозволено у нас полювати.
в Україні собака доказує тим, що вона є універсальною. Універсальною на різних роду полювань. Має двойки, тройки за різний період її життя, яка от від молодого віку і до сьогоднішнього дня. Все те, що вона здобула, ви бачите на екранах. Дуже себе гарно вона також показує на такому полюванні, як на пернату дичину в плавнях. Добре подає з води биту качку. Також і працює по крупняку, по кабану і так далі, на що дозволено. Буде багато інформації про цих собак. Будемо збирати подібні сюжети. Будемо вам показувати, щось висвітлювати, щоб і прививати молодих мисливців майбутніх, щоб заводили цю породу, і можливо, щоб дехто з нас, таких, так кажу, вже з немаленьким стажем мисливців, також звернули увагу на непогану таку робочу собаку, як карпатський гончак. Тим паче потрібно любити своє, наше українське. Хороша, дійсно хороша порода, яка заслуговує на те, щоб з нею полювати і її отримувати. Отакі також є досягнення. Надіюсь, вам сподобалось це відео і ви візьмете до уваги все сказане, і ми надалі будемо з вами спілкуватися і вам щось висвітлювати. Так що всім дякую, до побачення.